Голосовий передзвін у серці Прикарпаття. Третій регіональний дитячий фестиваль хорової музики зібрав у Івано-Франківську 20 дитячих колективів із 5 областей України. А ще наповнив кіноконцертний зал кращими зразками хорового мистецтва різних епох і стилів, музичними творами українських і зарубіжних композиторів, класичними і сучасними мотивами, із музичним супроводом і акапелло. Хоровий спів притаманний для українського народу з давніх давен. І для того, щоб цей спів мав життя, напевно, треба дітей вчити з маличку співати. І тому з великим задоволенням я і мої колеги, ми організовуємо цей фестиваль, бо вважаємо, що він надзвичайно є потрібний для виховання наших майбутніх українців. Дитячі голоси на передзвоні в Івано-Франківську лунали уже втретє. Однак сам фестиваль має значно глибшу історію, розповідають організатори. Ще у 2000 році його започаткував міський камерний хор «Галицькі передзвони». Раніше це було для дорослих фестиваль, для хорових колективів, для дорослих. А дітки – це вже третій раз. І мені дуже приємно, що приїздять уже всієї майже України. Цьогоріч у нас приймають участь 5 областей. Це є Київська 2 хори, Вінниця 2 хори, Тернопільщина, Львівщина, Івано-Франківщина. Фестивальне хорове свято до Івано-Франківська навідується раз на 2 роки. Це не лише традиція, а й своєрідний екзамен для учнів музичних шкіл України, відзначають почесні гості фестивалю. Це дуже важливо, що діти можуть спілкуватися з собою і порівнювати своє вміння з іншими колективами. І, звичайно, така творча конкуренція завжди є дуже корисна для покращення рівня, мистецького рівня того чи іншого колективу. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Межі.